Ще давні єгиптяни та вавілоняни могли точно визначити дату і час сонячного затемнення, оскільки це явище повторюється через певний період. Астрономи зазначають, саме в наш час можна спостерігати повні затемнення сонця, адже мільйони років тому місяць був набагато ближче до сонця, і такого явища, як сонячна корона, не було. Саме через те, що розмір місяця в 400 разів зараз менше, ніж розмір сонця, але й відстань до місяця в 400 разів менше, то сонце і місяць за розмірами практично однакові. Тому саме зараз, в цю епоху, ми можемо спостерігати повні сонячні затемнення. Вже нашим нащадкам через якихось мільйон, 2 мільйони років так вже не повезе, і вони будуть бачити або кільцеве, або серповидні, тільки сонячне затемнення. Востаннє повне сонячне затемнення на території України спостерігалося 1999 року. Нинішнє затемнення найкраще було видно в Арктиці і Північній Європі, зокрема на Фарерських островах. Українці ж могли побачити 50-відсоткове затемнення. У Хмельницькому розпочався цей захопливий процес близько 11-ї і тривав понад 2 години. Спостерігати за цим явищем час від часу заважали хмари, утім його пік наша камера зафіксувала. Астрологи зазначають, у період затемнення може простежуватися погіршення самопочуття, особливо у метеочутливих людей. Однак не всі відчувають на собі вплив цього явища. Я на собі це не відчуваю. Очень-очень чувствую. Да, это сонячне затмение. На мене не впливає ніяк. А як то мені не хорошо? Ну, може бути, це по возрасту вже, а не по сонячному затмінню. Прохання з утра не чувствую нічого. Як в душі, так і здоров'я і настрій, і все. Як душі погано, то, звісно, буде і затмення. Подібне астрономічне явище ми зможемо спостерігати щонайменше через півтора десятка років.